Склав мандата. Анатолій Гриценко більше не депутат. Колишній член фракції «Батьківщина» вже подав спікерові Рибакові заяву. Такий свій крок він пояснює тим, що ухвалені напередодні Радою закони суперечать його принципам і цінностям. Я не можу бути в парламенті, який приймає закони, що обмежують базові конституційні права 45 мільйонів людей. Ці закони були прийняті для того, щоб позбавити громадян України будь-якого права на мирний протест, щоб закрити рот журналістові, закрити рот депутатові.